То якби сам Кам'янець-Подільський, це і є пам'ятник Яну Девіти, образ Кам'янця-Подільського. І туди включені також об'єкти, які він побудував. Це Тріумфальна арка, це Домініканський собор в Кам'янці-Подільському, це він причетний до реконструкції багатьох фортифікаційних споруд, ну, в тому числі і вітряна вежа. Він багато приймав участі в інженерній розбудові, водогони. Більше 20 років був комендантом фортеці.